Любов Леонтьєва живе в багатоповерховому будинку у мікрорайоні Соляні. Її будинок обслуговує одна з котелень обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Жінка говорить про те, що та давно застаріла, знає, і що там йде ремонт, теж відомо. А от чи встигнуть його завершити до перших холодів, жінка сумнівається. Вона у нас була стара. Вона в нас була стара, котельня наша, а тепер там все роблять по-новому. Чи встигнуть до початку опалювального сезону, я, правда, не знаю. Якось не хотілося б залишатись без тепла, якщо холодно стане зненацька. Минулий опалювальний сезон стартував 27 жовтня, а це ще невідомо. Котельня, яка знаходиться за адресою проспект Героїв України, 72А, обслуговує 55 житлових будинків, 2 дитячих садка, 1 школу та 1 лікарню. Це більше 8 тисяч абонентів споживання тепла. У 2020 році тут провели повне оновлення. Замінили все обладнання повністю. Замінили все обладнання повністю, від А до Я, починаючи від котлів, газового обладнання, електронасосів та щитових. Від старої котельні залишилась тільки будівля. В ній змонтовано повністю автоматизовану нову котельню. На таку реконструкцію чекають ще 4 котельні. На це планували витратити 10 мільйонів доларів. Три найстаріші котельні наступну зиму могли б не пережити, говорить Микола Логвінов, директор ОКП «Миколаївоблтеплоенерго». Їх почали оновлювати першими. На це використовували кредитні гроші Європейського банку реконструкції та розвитку. В рік підприємство мало б сплачувати за кредит та проценти більше 10 мільйонів гривень. Цього року ці гроші чекали з міського бюджету, та досі їх нема. Роботи підрядники виконують в борг. Аби ми могли б сплачувати підрядникам та субпідрядникам, треба розблокувати нашу програму в Міністерстві фінансів. А щоб її розблокувати, ми повинні заплатити Мінфіну 10 мільйонів гривень. Це те, що вчора виносилось на міську сесію. І, на жаль, не було проголосовано. І те, що вчора зірвалася сесія, це нас відкинуло ще на тиждень. На 2020 рік була запланована фінансова допомога від міста. Починаючи з січня, ОКП «Миколаївоблтеплоенерго» письмово зверталося до міської ради з цього приводу 43 рази. Спочатку говорили, дамо гроші по результатам півріччя. У зв'язку з коронавірусом бюджет міста не був перевиконаний, немає грошей. Ми прийшли в червні, нам треба було 50 мільйонів гривень закрити усі борги. Грошей нема, візьміть кредит, у вересні гроші дамо. Ми спланували, що ці гроші в нас будуть. Якщо б я знав, що нам їх не дадуть, ми при отриманні кредиту відразу вирішили б проблему з Мінфіном. Взяли б на 10 мільйонів більше. В нас було розуміння, що гроші будуть в вересні, але їх нема. Запланована сесія міської ради 15 жовтня зібрала кворум. В сесійній залі зареєструвалось 28 депутатів. Та після оголошеної перерви депутати не повернулись до зали. Жодного питання на цій сесії не розглядалось. Серед них і виділення грошей для ОКП «Миколаївоблтеплоенерго». Пленарне засідання перенесли на 20 жовтня 2020 року. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.